втомившись від пандемії, роботи та мінливої погоди, киянка Вікторія вирішила разом з донькою втекти від метушні до Туреччини. Така у них родинна традиція. Туреччина – дуже цікава країна насправді. Там дуже багато різноманітних місць, яких ми ще не були з донькою. Ми плануємо десь з 30-го цього місяця вже і до 9 травня. Жінку не зупиняє ані складна епідеміологічна ситуація у Туреччині, ані комендантська година, що забороняє виходити з готелю після 7-ї вечора. Летіти вирішили на травневі свята, адже з власного досвіду знають, що влітку буде дорожче. Тож Вікторія вже забронювала житло і купила квитки. Цей час на літак будуть квитки. Ми знайшли такі досить невисокі ціни, дешевше трошки, ніж того року. Єдиний мінус – там у нас було все включено, тобто і обіди. Цього разу у нас обіди будуть по маршруту, це за додаткові кошти. Утім, Вікторія розраховує вкластися у $500. А якби ще трішки зачекала, могла б поїхати до Туреччини і за путівкою з усім включено, кажуть турагенти. Бо ціни от-от підуть вниз. Ну, ми чекаємо хоча б 20-30%, що буде зниження по цінам. Пов'язується з появою вільних місць, які раніше бронювалися росіянами. Тепер, після припинення авіасполучення, готелі втрачають потенційних туристів. Було дуже багато бронювок від Росії по побережжю, да, то вони анулюються, і ці номери потрібно теж комусь продати. Тобто я не думаю, що готелі Турції будуть виставляти такі ж високі ціни, щоб повністю укомплектувати, да, свій готель на ті чи інші дати, які от-от вже приближаються. Відпочинок у Туреччині у середині травня може обійтися в 11-12 тисяч гривень на двох. Ну, у нас на сьогоднішній день, якщо дешевле, ніж Турція, це буде Болгарія, це буде Албанія. Ці направлення будуть відкриті у нас на сезон, тому вони будуть по цінам, тут можна буде трохи зекономити. Але якщо зупиняє комендантська година, є альтернатива. Тижневий відпочинок на двох в Албанії потягне на 12-13 тисяч, а в Болгарії коштуватиме 7-8 тисяч гривень.